ніж взрослих. 1 травня у Димитрові парк культури та відпочинку імені Гагаріна відкрив новий сезон. Для димитровчан та гостей міста тут створена ідеальна атмосфера для відпочинку. Парк повністю підготувався до офіційного відкриття. Працюючий фонтан, висаджені квіти, побілені дерева, пофарбовані лавочки та атракціони. Зробити останнє вдалося завдяки підтримці приватних підприємців Димитрова та благодійного фонду соціально-економічного розвитку міста. Атракціони пройшли відповідну перевірку, а тим, що потребували, зроблено капітальний ремонт. Придбано новий батут та дві машинки на радіоуправлінні, тож бажаючих весело провести час було достатньо. Черги до каси та за солодкою ватою гарного настрою дітворі не зіпсували. Праздник супер, день трудящихся. Мне особенно очень понравилось кататься на каруселях. Пришли с сыном отдохнуть, провести хорошо время, покататься на аттракционах. Я сегодня покаталась на всех каруселях. Мне очень понравилось, настроение супер. Щасливим 1 травень видався для 11-річної Валерії, адже цього дня дівчинка святкувала свій день народження. До парку прийшла з усією родиною. Сегодня, мне кажется, самый лучший день, потому что у меня сегодня день рождения, жаркий день. Пришли со мной мама, папа, бабушка, мой братик и наши друзья. Маленькі дітлахи бавилися на дитячому майданчику, де завдяки виграному конкурсу міні-проєктів з'явилися нові гойдалки. На сцені тривала конкурсно-розважальна програма, в якій активну участь брали як діти, так і дорослі. І хоча городян у парку було менше, ніж зазвичай, настрій усіх був чудовий. Хорошее настроение, классное, веселое, хорошо сделано. Преобразился парк, скамеечки, красота. Зимой и летом мы любим свой парк. Красиво, ухоженно, все прекрасно. Весело, чисто, а что нам еще надо? Парк культури та відпочинку імені Гагаріна дійсно має привабливий вигляд. Його керівництво потурбувалося про те, аби діти та дорослі не сумували. Приглашаем всех посетить наш парк. Выходные, будние дни. Мы работаем каждый день для наших посетителей. По выходным проходят детские дискотеки, молодежные дискотеки, дискотеки кому за 50. По субботам конкурсно-развлекательные игры, всевозможные развлечения, новшества. Мы ждем всех, приглашаем. Приходите к нам, веселитесь и проводите хорошо время. День міжнародної солідарності трудящих у Димитрові пройшов на славу. Про це говорив і депутат міськради Олександр Ескін, присутній на святі. Користуючись нагодою, він привітав городян. От депутатського корпусу хочу поздравити всіх з міжнародним праздником трудящихся, пожелати хорошого настроєння, благополуччя сім'ям і отримати повний заряд енергії на наступні трудові дні. Городяни мали можливість продемонструвати і майстерність виконання улюблених пісень, співали у караоке із задоволенням. Свято у Димитрові тривало до самого вечора.